Кекси з родзинками. За цим рецептом виходять дуже повітряні і розсипчасті, але водночас м'які і ніжні. Збиваємо яйця з цукром та ванільним цукром до пишності. Додаємо розтоплене масло, але воно не повинно бути гарячим. Перемішуємо. Далі додаємо борошно плюс розпушувач. Перемішуємо. І за бажанням додаємо родзинки. Викладаємо тісто у форми, заповнюємо їх на 2/3. Випікаємо при 175 градусів 30-35 хвилин. Смачного!